Вітаю, з вами Шах і Мат, мене звати Андрій Нікітін. Сьогодні ми говоримо про українську освіту під час карантину. З нами громадський діяч Владислав Малько. Владислав Малько – громадський діяч. Навчався у Національному технічному університеті, Дніпровська політехніка та у Полтавській місіонерській духовній семінарії. Один із засновників громадської організації «Команда Дніпра». Займається проблемами освіти та виховання. Хобі – гуманітарні науки. Владиславе, я радий вітати вас у нашій студії. Власне, перше питання. Як ви загалом оцінюєте систему української освіти як в Україні, так і в Дніпрі, зокрема? Вона на достатньому рівні зараз розвинута? До будь-якої системи завжди можна знайти якісь недоліки в неї можна знайти. Можна знайти і наше невиключення. Мені дуже важко порівнювати дніпровську освіту та освіту з іншими містами. Я не маю таких. Зрозуміло, що у Києві заклади навчальні вони повище, бо людей там більше, туди приїздять спеціалісти з інших міст. Якщо дивитися на рейтинги, то, мабуть, вищих столичних та там середніх шкіл їх, їх більше фізично, да. Так, вони вище. Але у нас дуже багато є таких закладів, які у рейтингах посідають і за результатом оцінювання посідають дуже великі місця. Тут там ліцей Дніпро медичний, я в ньому був у складі робочої групи від обласної ради. Мені дуже все сподобалось. Вони на базі медичного нашого університету, да? Академії, перепрошую. Так що, а там вони в олімпіадах виграють, і навіть не тільки біологічних, екологічних. Це один приклад. А в нас таких прикладів дуже багато. Так що, у нас є лідери. Але загальний рівень, я вважаю, що він, повинно бути покраще. Це виклик і для діючої влади, і для тих, хто буде після них. Так що ще є де працювати, де. Що нам? Ми люди, які ці послуги, ми маємо, і ми повинні, підбираю слово українською мовою. Требувати, да? Вимагати, щоб влада поліпшувала ці рівень. Тому що недостатній рівень. Але все-таки рівень освіти, я уточню, залежить з вашої точки зору саме від системи освіти чи від конкретного педагога? Він залежить від, педагог – це частина системи. І якщо система не вимагає від педагога змін, я приклад приведу. Зараз карантин, і на карантині дуже багато вимог до працівників. Але якщо подивитись назад, так, ми побачимо, що а чому це раніше такі вимоги не вимагали такі, не було таких вимог до працівників раніше. Зрозуміло, що зараз, коли люди там похилого віку працюють у школах, вони, можливо, дуже гарні були педагогами для 90-х років, можливо, навіть для 2000-х. Але зараз інші вимоги. Це люди, вони повинні вміти працювати із гаджетами, із соціальними мережами, з технічними засобами різноманітними. Якщо вони не вміють і не хочуть,
А я, як людина, яка є адміном групи «Освіта Дніпра», я дуже багато прикладів маю, коли група в Фейсбуці, коли бідкаються люди, що у них їх вчителі не хочуть, не вміють. Вони, ну, у нас такі приклади, в нашій школі є вчителі, у них немає навіть там смартфона. Ну, то я вважаю, можливо, там це економічна яка ситуація, це зрозуміло. Але ну, школа повинна там, розрахувати так навчальний процес, щоб у вчителя могла бути, міг бути доступ до там, комп'ютера, до гаджетів, до якихось. Ну, це питання, яке ну, на речі стоїть ну, дуже гостро. До речі, система фінансування школи на достатньому рівні зараз чи ні? Ні, ні, я вважаю, що ми всі люди, які ми звикли. Ми дуже хочемо, щоб за нас про нас спілкувалась держава, але держава про нас не дуже спілкується. І я вважаю, що піклується. І тому я вважаю, що освіта, медицина це те, що ну, повинно бути фінансуватися ще більше. Ще більше, це зрозуміло. Бо якщо ми не будемо дивитись вперед, так. В майбутнє, то ну, у нас не буде майбутнього, України не буде майбутнього. Угу. А з вашої точки зору, більш ефективною є все-таки приватна школа чи державна школа? Ну, я вважаю, що приватна. Приватна вона більш перспективна, більш ефективна, бо її, ну, вона фінансова, фінансова зацікавлена в результаті. Якщо не буде в неї фінансових доходів, то ну, вона закриється. Цей проєкт себе там, покаже як неефективний. А державна школа у нас дуже багато людей, керівників, які працюють ще з, ну, як то кажуть, пострадянських часів. І в них ментальність ще така, радянська, пострадянська, коли ну, гроші даються, вони не дуже ефективні менеджери. Ви вважаєте радянську школу неефективною з точки зору освіти? Ні, з точки зору теперішнього часу. Вона була ефективна на той момент. Я не кажу, що ті фахівці були поганими фахівцями. Ні, вони дуже були. Але контекст часу, контекст місця. Зараз ну, ті фахівці, вони ну, просто в цих умовах вони неефективні, вони показують свою неефективність. Треба змінюватись, адаптуватись. Їх знання, їх досвід треба адаптувати до цих реалій. Якщо узагальнити цей блок питань, які недоліки ви бачите в сучасній українській освіті? Можливо, по пунктах 2, 3, 4? Ну, я бачу, у нас дуже неефективні, дуже багато директорів закладів, ну, середніх і там навіть садочків. Вони не, ну, знаєте як, вони не звикли шукати, вирішувати проблеми. Вони знають, що або їм гроші дасть держава, або гроші вони зберуть з батьків. І інших методів вирішення питання вони не знаходять. Є ще не державне фінансування. Ще дуже багато є можливостей для фінансування свого закладу. І з цього боку вони показують, що вони неефективні менеджери. Дуже багато. Тому в мене дуже багато питань, коли обирають на конкурсах директорів. Тому що приходить людина, яка не вміла працювати, вона залишається, буває так. Вона викладацький штат видихає, бо ніхто їх трогати не буде. Угу. Бо це їм подобається, що як вони жили, так вони жити будуть. Ні. Перезавантажувати дуже треба. Треба цих людей ну, вимагати, вимоги до них інші ставити. Я не кажу, що треба всіх людей вигнати і нових набрати. Де їх набрати всіх? Але дати більше можливості для молодих педагогів. Дальше дати більше вимагань до педагогів, які там більш там, похилого віку, там, щоб вони навчалися. Ну, Zoom. Всі стали розумні зараз. Всі освоїли Zoom, і це не так там, важко. Ну, це необхідність. Це необхідність зараз, так.
ну, це не важко. Так, якщо... Це перше. Це директори. Так, ми декілька домовлялись. Давайте. Так, це керівники. Друге, фінансування. Фінансування треба, ну, на мій погляд, ну, більш, мабуть, більше можливостей для приватних навчальних закладів. А для державних закладів, ну, мабуть, більш прозоре фінансування. Щоб батьки бачили, куди гроші йдуть. І, мабуть, фінансування збільшити треба. Бо матеріально-технічна база навчальних закладів застаріла. Можливо, можна змінити, ну там, НУШ ввели, да? Нова українська школа. І поетапно фінансують нові класи. Перший, другий, там, ми заходимо, дивимося, там, вимоги НУШ, а інші? А інші класи, вони, і у нас покоління дітей виростає, яке реформи вони, про них розповідають, але покоління росте без реформ. На них реформи не вистачає грошей. Більше, на мій погляд, треба грошей вкладати в освіту. Так що фінансування це велике питання. Так що це, мабуть, так і от більше таких дуже гострих, мабуть, вони не такі гострі питання, інші. Ну, мабуть, ще я додам від себе, це і нестача професійних кадрів якоюсь мірою. А це, так, це і фінансування. Ну, це пов'язано з фінансуванням, безумовно. Так, да. Бо мотивації, цінність професії вчителя, вона її немає, так. Тобто, якщо зараз на фоні карантину ми побачили, яка цінність в медперсоналі, то що це повинно в країні... Що произойти повинно, щоб, ну, щоб статися повинно, щоб ми почали підцінувати вчителів. Щоб ми, до речі, там, вчитель, зараз багато людей, я перепрошую за сумбур якийсь, багато людей не дуже поважають вчителів. І вчителі не бачать підтримки у держави. Так що, от якби ще повага до вчителів була, так, да. Так, Владиславе, якщо ми вже торкнулися теми карантину, і, власне, це тема нашої передачі основна. От в Україні вже там кілька тижнів, я вже збився, чесно кажучи, з рахунку, да, діє карантин. Да? Як він вплине на середню та вищу школу, я хочу почати з педагогів. От як він вплине на педагогів, на загальний рівень їхньої підготовки? Я вважаю, що це виклик для них, і це добре, що це сталося. Тому що вони всі... Ну, це погано, що це сталося, але... Не, це погано, що сталося, але, знаєте, цей виклик, який вони проходять, і я вважаю, що добре буде, коли вони пройдуть, і з високо піднятою головою. Бо зараз, я знаю, школи, в яких навіть наради та підради проходять вже в Zoom. В чатах, так, в конференціях, відеоконференціях. І я вважаю, що це добре, вони, ну, вони бачать, що це не так, ну, важко робити. Це там за посиланням перейшов, і ти вже спілкуєшся там онлайн, так? От. Вони бачать, що цей страх, навіть, до речі, колись в Америці проводили ще в 90-ті роки опрос, коли питали, щоб виявилося, що понад 80% людей більше 40 років мають технофобію. Навіть до там, приборів, які є вдома, телевізорів. Це звичне питання, тобто нормальне. Це коли ми боїмося щось там зламати. Мабуть, оцей бар'єр ментальний, він є у людей більш старшого віку. Ми звикли до гаджетів, а вони ще ні. І оцей бар'єр, якщо він зникне, нам буде усім буде, ну, набагато простіше. Тому що їх досвід, людей з там, старшого покоління, він повинен дійти до дітей. Це бабусі, дідусі, які так залишалися поза увагою суспільства, а так вони, якщо це навіть це вчителі в похилого віку, їх досвід він цінний. Тому я вважаю, що зміниться система, більше буде з'являтися онлайн,
заходів освіти. Я вважаю, що може такий виклик буде і з'являться і державні такі заходи, заклади освіти. Тому я думаю, що це добре, що це з'явиться. Ну, а коли ми будемо порівнювати, я, знаєте, є заклади, в яких це дуже системно, і це залежить від керівників. Я от не сприймайтеся як рекламу, але такий приватний заклад, як університет Нобеля, зовсім не втратив нічого у цей час. Всі навчання, всі предмети, всі уроки, які є, вони продовжують онлайн. Вони перевіряють, чи є дитина, там, студент на цьому там, уроці, чи, ну, на лекції, чи його немає. Домашні завдання перевіряють. Ну, в мене племінниця навчається якраз в Нобелі. Я з педагогами також спілкуюся. Так, а я дуже, дуже добре з ними ще й там, товаришую, з першим проректором. Я їх дуже-дуже добре знаю. Оце приклад, як треба в таких ситуаціях виходити з проблеми. І це для них не проблема зовсім. Навчання як було, так і залишається. Бо це частний, от приватний вуз. Про що ми і кажемо? Бо вони зацікавлені в продукті, вони зацікавлені в навчанні своїх студентів. Ну і фінансова складова також вони в цьому плані зацікавлені. Так, в них відповідальність за гроші, які вони долучають. А якщо це гроші державні, то такої відповідальності немає. Бо я знаю навчальні заклади у нас, вищі навчальні заклади у місті, які, ну, навіть це не проводили ні одного уроку, ні одної лекції. Які? Ну, є, да, такі? Є. Я знаю один точно. Угу. Один точно я знаю. Я навіть не можу зрозуміти, як в цьому вищі будуть проводити онлайн-сесію. Бо міністр освіти про це казала, що таке можливо. Угу. Що буде онлайн-сесія. Я навіть не розумію, як. Бо є ж різні у нас заклади. Владислав, я хочу в тому контексті, що ви говорили, задати питання. Чи вважаєте ви, власне, що онлайн-освіта якоюсь мірою навіть є більш ефективною, ніж очі в очі? А це, мабуть, залежить від людини. Бо є людина, яка може себе самоорганізувати. А є людина, яку треба мотивувати, яка хоче спілкуватися. І тільки в колективі вона себе може проявити. Це індивідуально. Тому я вважаю, що такі виші онлайн повинні бути. Тому що для людей, які не дуже люблять спілкуватися з великою кількістю людей, так, замкнуті люди, для них це дуже добре. Соціопати. А таких зараз дуже багато. Тому що так гаджети нас до цього привчають. Ну і все-таки зрозуміло, що карантин, мабуть, якось і негативно відображається на школі, да, на процесі викладання, засвоєння знань. З вашої точки зору, він більше б'є по середній школі чи по вищій? Я вважаю, що, мабуть, по середній. Тому що закладів дуже багато. Ми, якщо питання йде про те, що навчання там безоплатне, і мотивації керівників закладів менше, відповідальності менше. В вишах дуже багато комерційної складової. І тому там вони більше переймаються цим питанням. От. А тут його мало такої зацікавленості. І навіть, знаєте, дуже багато педагогів, які за старими лекалами, як то кажуть, працюють. Вони накидали в чати, в вайбери, в месенджери різноманітні домашніх завдань і думають, що на цьому питання здобуття освіти закінчилося. А потім перевіримо. Ну і міністерка, вона ще в своєму зверненні вона дозволила заповнювати журнали після цього. І таке послаблення таке. Але я в кої-то часи кажу, мабуть, такі слова, похвалю наш департамент освіти міста,
Тому що вони, наскільки я знаю, дуже часто проводять час між вчителями навчання, онлайн-навчання. Проводять досвідом, діляться між собою, запрошують керівників тих чи інших закладів, для яких освіта онлайн дуже добре вже себе зарекомендувала. Вони їх запрошують. І вони проводять такі, навіть у нас такий приклад, вони, ми домовились, Ксенію Анатолію Сашко, і вони запросили... Це начальниця департаменту, да, керівниця. Так. Я їй написав, кажу, так і так, Ксенія Анатоліївна, давайте ваш приклад добрий, ви продемонструєте ще в нашій групі. Ну, вони у себе на сторінці департаменту це роблять періодично, а в групі у нас дуже багато людей, які там... Входять більше 20 тисяч у нас людей, в спільноту ходять. Кажу, тоді давайте поділимося. Вони привели нам, ну, наприклад, у нас була директорка школи номер 6, а вона дуже добре цей процес запровадила в своїй школі. І вона ділилась своїм досвідом, показувала, як вони працюють, відповідала на питання. Так що, ну, це молодці, вони виклик такий прийняли, але... Владислава, я хочу ще запитати. От ви, там, можливо, через групу, можливо, якось інше відслідковуєте, яка реакція батьків так. на карантин? Тут, мабуть, я тут навіть, знаєте, поділюся, зазирну в нашу групу спеціально. От. Тому що я просто зачитаю деякі... Ну, не так багато часу залишається, да, один-два приклади. Так, один-два приклади. Тобто, допустимо, питання таке у нас, люди задаються, як у вас, уважаємо родителі, в ваших школах організували онлайн-учобу на період карантину з графіком уроків, питає Оля Годименко. І ось люди, 140 коментарів, люди... 54-та школа, все організовано, розписання уроків, уроки в Skype і Zoom, Classroom. Далі, там, середня школа 119, 5-й клас, смотрите уроки по телеку, а ми потім поставимо вам оцінки завдання в Viber. Ну, к примеру. В Zoom проводять тільки учителі англійського. 4 клас, школа номер 7. Ну, к примеру, да? Мені дуже важко перевіряти, чи це там, ну, це приватні думки, я не знаю, як це системно. Щоб, знаєте, у нас директори шкіл, вони будуть все захищати. Але так, така система є. 34-та школа, 2 клас, англійський в Zoom. Спасибо большое, Анна Вороная. Нет, не огромное спасибо там. Ну, к примеру. Якщо є отакі приклади добрі, то батьки, вони дуже люблять, коли це є. Але системно це виглядає поки не дуже добре. Не дуже добре. А таке питання. У зв'язку з карантином, чи може впасти рівень загальної освіти? Ну, мабуть, в першу чергу це стосується саме середньої школи, коли там пропуск, я не знаю, навіть одного тижня, це вже якось відображається на дитині, на підлітку. Так, побоювання такі є. Я вважаю, що цього року дуже важко буде більшості дітей якось сконцентруватися і здобути ті знання, які вони зазвичай здобули. Я вважаю, що це виклик такій системі дуже великий. І побоювання в мене такі є. Мабуть, не тільки в мене. Мабуть, і департаменти, і директори, і вчителі, вони, мабуть, зараз міркують, що з цим робити. Так. А як безпосередньо на психологічному стані дитини, підлітка, ну, не знаю, студент, це хто підліток чи вже доросла людина, так може відобразитися цей карантин? Ну, власне, невідомо, коли відновиться навчальний процес у повному обсязі. Багато говорить про листопад місяць. Ні, ну, міністерка сказала, що навчальний рік закінчиться згідно з законом про загальну середню освіту, і це буде 1 липня. А якщо програма не буде пройдена, то вони в новому навчальному році її пройдуть.
Тому не переноситься лише тільки загальне незалежне оцінювання, так, тому що треба там випускникам здобувати вищу освіту і готуватись для вступу, для вступного оцінювання. А всі школи там і екзамен же ж відмінили там для 4-9 класів цей. Що там ще? Психологічний стан. Психологічний стан, ну, знаєте, питання, я тут переймаюся, загальне незалежне оцінювання, це якраз не для випускників, там, да? Ладно. Так, добре, так. Да. На психологічному стану. Психологічний стан такий, ну, я можу дивитись на лише дітей. Своїх. Діти мої, от молодший мене син, він ну, дуже такий цілеспрямований, і він навчається. І йому не вистачає лише тільки спілкування з друзями. Він поки в нього поганий настрій тільки в тому, що він сидить вдома. А це ну, не має відношення до учбового процесу, а навчального процесу. А навчальний процес його не вибиває. Але дочка моя молодша, вона для неї я бачу, що ну, вона краще входила до школи. Вона бо не може вдома, вона ніяк сконцентруватися і ну. Навіть я бачу, що вона дуже мало зробила домашніх завдань, і вона випала. Угу. Тому я вважаю, що це буде індивідуально, і, мабуть, не дуже добре. Цих дітей треба буде якось, ну, групи підтримки будуть повинні нужні. Потрібні, да, групи підтримки їм потрібні. Якщо вони потрібні дорослим, то дітям ну, взагалі потрібні. Угу. Мабуть, уже останнє питання в рамках нашого ефіру. Владиславе, з вашої точки зору, коли наша вітчизняна освіта може повернутися хоча б на докарантинний рівень? Чи багато доведеться, ну, грубо кажучи, пройти кроків для відновлення? Да. Система не змінилася, система залишилась, вона не впала. Я не бачу ніяких таких загроз для всієї системи. Рівень знань надолужать. Ті діти, які не навчалися, навчатися і не будуть. Ті діти, які навчалися, навчатися будуть. Я не думаю, що щось зміниться. Я думаю, що зміниться не в головах у дітей, а зміниться в головах у можновладців і викладачів. А це дуже непогано, тому що вони будуть розуміти, що щось може змінитися, і їм треба змінюватися теж із тим, що змінюється навколо. Ну що ж, будемо сподіватися, що все буде добре. Так. Я вам дякую за цю розмову. Так. Нагадаю, сьогодні ми спілкувалися з громадським діячем Владиславом Малько. На все добре.